Коли нам було 2 місяці, ми ходили до нашого педіатра на прийом. І вона сказала, що пора робити прививки чергові. Сказала, що в них в поліклініці є індійська вакцина, але оскільки в неї дуже багато є реакцій в дітей, за можливості підіть, візьміть собі кращу вакцину. Тетяна Дублянко вакцину купити готова. За її словами, замовити її можна у кількох аптеках Хмельницького. Для цього, каже жінка, треба записатися в чергу. Саме так вчинила мама одномісячної дитини, хмельничанка Ірина Качур. Тільки стали на чергу, її не так легко отримати. Ми стали на чергу більше 2 тижнів тому, і ми вже були 250. Надходження вакцин французького та бельгійського виробників у цій хмельницькій аптеці очікують наприкінці червня. Охочих її придбати наразі записують у чергу. Нам обіцяють поставку в Україну вакцини бельгійського виробництва. Ми очікуємо її десь в кінці червня, на початку липня місяця. Орієнтовна вартість вакцини складатиме, ми не можемо остаточно сказати, я орієнтуюся на вартість, яка в нас була наприкінці квітня, коли ця вакцина була на ринку, то вона складала 1315 гривень. Вже роздрібна, можна було купувати. І люди замовляють, і вже стають в чергу. Мама Ярослави Дарина Войтович купила бельгійську вакцину. Саме таким препаратом дівчинці зробили щеплення. В моєму оточенні є лікарі, які, не мій дільничий лікар, інший лікар, які ми попереджали, що зайчик, що таке? Які попереджали, що вакцини індійської АКДП, яку колять в поліклініках безкоштовно, є складний транспортний коридор. Тому я, власне, вирішила не ризикувати. Нас ускладнень після введення індійської вакцини в місті не було взагалі. Я вакцинувався, дійсно реакція була, тобто була припухлість, яка за 2 дні зійшла і на тому все. В інструкції прописано, що місцеві реакції є цілком нормальними. Тобто почервоніння, біль, припухлість є свідченням того, що вакцина працює. Є свідченням того, що організм реагує і формується нормальний імунітет. Індійську вакцину від кашлюку, правця та дифтерії закупили для хмельницьких центрів первинної медико-санітарної допомоги та поліклінік за державні кошти, каже головний спеціаліст міського управління охорони здоров'я Ірина Кондратюк. Нині в обласному центрі їх є 20 800 доз. Цього вистачить, аби вакцинувати всіх дітей згідно з календарем щеплень. Це є державна програма. Програма, яка вимагає доступності вакцин. І такими вакцинами міська дитяча поліклініка і взагалі всі дитячі заклади медичні забезпечені в достатній мірі. Тетяна Присикар, Віктор Кривий та Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.